Добрий день всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як підключити відкриту лінію Bittrex із Facebook. Для цього заходимо в Bittrex, знаходимо вкладку «Відкрита лінія», нажимаємо. Відкриту лінію для Facebook можна створити як для повідомлень, так і для коментарів. На прикладі коментарів я покажу, як це робиться. Нажимаємо «Facebook коментарі», «Підключити сторінку», «Авторизуватися», «Підключити сторінку». Все, тепер сторінка у нас успішно створена. Для зміни налаштувань відкритої лінії переходимо в список «Редактувати». Тут ми нічого не будемо змінювати, окрім відповідальних осіб. В даному випадку у нас тільки одна відповідальна особа. Ми можемо додати ще одну або декілька відповідальних осіб. Нажимаємо «Додати ще». Сергій Михайлович. Тепер, якщо нам поступив коментар у Facebook, автоматично цей коментар буде надсилатись першій відповідальній особі, в даному випадку Станіславу Сінковському. І якщо Станіслав Сінковський на протязі 30 хвилин не відповів на цей коментар автоматично буде переходити до другої відповідальної особи, тобто Сергія Михайловича. В принципі, все. Дякую за увагу.